Один український воїн зазнав поранення на фронті. Про це повідомляє штаб АТО. Водночас годину тому ворог почав обстрілювати житлові квартали Авдіївки. За словами поліції, принаймні в одну з багатоповерхівок поцілив артилерійський снаряд. Пошкоджена стіна та дах будинку. Про потерпілих інформації поки що немає. Натомість четверо бійців постраждали внаслідок вечірньої пожежі в Троїцькому. В них опіки різного ступеня. Їх доправили спочатку до лікарні в Попасні, а звідти вертольотом у медзаклади Дніпра. По Авдіївці, шахті Бутівка та Мар'їнці окупанти надвечір вдарили з танків. Тоді ж на Луганському напрямку під мінометний вогонь потрапили Золоте, Новозванівка та Кримське. На фронті найгарячіше сьогодні на Маріупольському напрямку. По селищу Водяне 14 разів гатили з великокаліберної артилерії. Там оборону тримають українські морські піхотинці. Напередодні їхні позиції обстрілювали з мінометів. Сьогодні били ще із градів системи «Партизан». Також досі не віддали тіла двох матросів, які загинули поблизу Водяного в понеділок. Тіла двох загиблих морських піхотинців залишились на тій території. Зараз проводяться перемовини. Уже двічі зривалися домовленості по вивезу цих тіл. Є надія, домовлено на завтра, що групи «Сімік» почнуть евакуацію наших тіл, наших загиблих побратимів. Гіацинти. Російські терористичні гармати знову заговорили на Світлодарській дузі. Дуже близько від Бахмута впали 152-міліметрові снаряди бойовиків. Ворог смалить по мирних, намагаючись посіяти паніку і злість. Чому ординці знову вдарили по тилах, Євген Назаренко з'ясовував. 152-й калібр по цивільному об'єкту, по мирному селищу, за 8 кілометрів від лінії фронту. Можете подивитися, що залишилось від будівлі та звичайних цивільних автівок. Гіацинт, сверхзвуковий снаряд. 152 міліметри. Где-то около 60 снарядов, из них 2/3 были воздушными, разрывались в воздухе, то есть работал противник на поражение живой силы и техники. Артилерія бойовиків не залишила тут жодної цілої будівлі. Били хаотично і напрямок руху, звідки стріляли, вгадати зовсім неважко, тому що ось куди зайшов снаряд. Там у нас знаходиться окупована Горлівка. Військові визначили, що стріляли з передмістя. Це близько 18 кілометрів. 12 снарядів впали безпосередньо у селище Верхнє Зайцево, де раніше війну тільки чули. Це тилове селище, тут далеко до позиції української армії, і за 3 роки сюди прилетіло вперше. Дякувати Богу, хату не зачепило, але снаряд артилерійський просто зніс сарай. І потім такі були розриви, що просто кошмар. Піднесло місце з котами мене, зі всіми, як говориться, я не знаю даже з чим. По позиціях військових цю ніч не стріляли. Метою терористів стало мирне селище. В початку війни вони прятались за мирне населення, тепер вони стріляють по мирному населенню. Євген Назаренко, Павел Міснов та Сергій Григорчук, Спецкор, 2+2.